Доброго дня, шановні мешканці Сумщини. Генерал-майор Нестеренко, командир оперативно-тактичного групування «Суми». Оперативна обстановка 2 листопада 2022 року стабільно контрольована. Є таке, що ворог минулої доби здійснював провокаційні обстріли. Ми, відповідно, як завжди, віддавали відповідь на відкриття вогню, на пораження і на придушення живої сили і вогневих засобів противника. Не буду вказувати, в яких районах, які цілі були знищені. В першу чергу, з питань безпеки для нашого особового складу, для наших військових частин оперативно-тактичного групування. Наступне. Хочу проінформувати суспільство, що останнім часом в соціальних мережах з'являються публікації, більш за все, що це ворога, або тих людей, які сприяють ворогу, відносно питань дестабілізації обстановки з метою поширення фейкової інформації про якоби відвод військ ворога східного напрямку, з напрямку Херсону, та направлення з метою створення ударних угрупувань на сумському напрямку, безпосередньо в напрямку міста Суми. Не вірте, це не є правда, не відповідає дійсності. Ми, як і завжди, інформуємо, що маємо можливість вести повітряну та спеціальну розвідку на глибину від державного кордону до 100 кілометрів глибину противника, і ознак формування військових частин чи ударних групувань не виявлено. Наші військові частини і підрозділи продовжують виконання визначених завдань. Ця інформація поширюється на офіційні сторінки оперативно-тактичного групування «Суми». Також хочу проінформувати, що, як і завжди, ми практикуємо проведення різного роду тренувань, навчань з метою підвищення рівня злагодженості наших підрозділів та військових частин для дій адекватних відносно реагування на ризики та загрози, які є на сьогоднішній день. Мною прийнято рішення сьогоднішнього дня з 0 годин 3 листопада провести комплекс тактико-спеціальних командно-штабних навчань, де ви будете спостерігати більш за все, що рух техніки, появлення більшої кількості особового складу зі зброєю. Тому не потрібно хвилюватися. Це планові завдання, які проводять під моїм керівництвом в оперативно-тактичному групуванні «Суми». Дякую за увагу. Вірте Збройним силам України. Разом до перемоги. На Сумщині активно виконуються роботи з відновлення інфраструктури, відновлення житлових будинків, відновлення об'єктів, які були зруйновані або пошкоджені внаслідок збройної російської агресії тут у нас на території області. На даний момент Сумщина отримала вже 250 мільйонів гривень на відновлення інфраструктури, окремо 86 мільйонів гривень на відновлення Ахтирської ТЕЦ і 136 мільйонів гривень – це для закупівлі будівельних матеріалів, які розподіляються між громадами. Кожна громада, яка давала заявку на будівельні матеріали, це 20 громад Сумської області, отримала або в процесі отримання знаходиться будівельних матеріалів, які далі сама громада вирішує, розподіляє серед об'єктів в своїй громаді. Це приватні житлові будинки, це багатоквартирні житлові будинки, це господарчі об'єкти, це об'єкти соціальної інфраструктури, адміністративні будівлі, школи, садочки і так далі. На даний момент з 250 мільйонів гривень, які були надані Сумській області, вже зареєстровані зобов'язання, тобто це вже на 100% виконані роботи на 85% від цієї суми. 4 структурних підрозділи чи структури Сумської обласної державної адміністрації є розпорядниками цих коштів. Це департамент капітального будівництва Сумської ОДА, який виконує роботи на об'єктах соціальної сфери, на адміністративних будівлях, багатоквартирні будинки. Департамент освіти виконує відновлення, в основному це вікна, двері, дахи на об'єктах освітніх закладів. Дороги Сумщини ремонтують дороги, які були пошкоджені внаслідок збройної російської агресії, і департамент житлово-комунального господарства – це якраз об'єкти критичної інфраструктури, водопостачання, водовідведення, теплові об'єкти. Кошти 86 мільйонів гривень отримала Ахтирська міська рада на відновлення Ахтирської ТЕЦ. Контроль здійснюється за виконанням цих робіт. Я особисто відвідую ці об'єкти для того, щоб переконатись і в якості, і в швидкості виконання відновлювальних робіт. І максимально залучаємо кошти наших партнерів. Це і
організації, проєкти, які працюють по лінії організації Об'єднаних Націй, це АКТЕД, це благодійні фонди, це кошти самих громад, місцевих громад, які йдуть на відновлення. Тобто сьогодні вся Україна, дякуючи Офісу Президента, дякуючи уряду, Міністерству розвитку громад та територій України, ми отримуємо кошти з державного бюджету на відновлення, використовуємо кошти місцевих бюджетів і кошти благодійників та міжнародних організацій. Я сподіваюся, що ми разом всі об'єднані так, гуртом, залучаючи і Добробат до відновлення, залучаючи і Державну службу з питань надзвичайних ситуацій, всі разом ми вже в цьому році максимальну кількість об'єктів зможемо відновити, відбудувати або хоча б закрити дахи чи ліквідувати першочергові наслідки. На жаль, в області близько 4 тисяч об'єктів є пошкодженими або зруйнованими. Таких коштів і можливостей для того, щоб відновити в цьому році 100% всіх об'єктів, всіх житлових будинків не немає, але знайте, що ми над цим працюємо і обов'язково, як тільки будуть з'являтися можливості чи з'являтися кошти на це відновлення, ми відновимо кожен будинок, кожну дорогу, кожну лікарню, кожну школу. Кілька кілометрів від обласного центру і село Раківка. Місцеві кажуть, вони майже прикордоння. Ворог лютує від них в 17 кілометрах. За останні місяці діставалося Раківці двічі. На початку серпня було нестерпно. Останній раз прилетіло більше 10 снарядів сюди по селу, в різних містах, на городах, біля хат, в хату одну попало. А ось цю хатинку і людей в ній врятувало дерево. Всю силу удару снаряду прийняла на себе кремезна абрикоса, хоч сама будівля була вся посічена. На гумін виходить хазяйка Ніна Дмитрівна. Нині вона вже ожила, а в серпні було непереливки. Чоловік не пережив бомбардування і з хатою хоч плач. Бомбануло, криша полетіла, з тої сторони все там страшне було. Дощі пішли, отут усе залило, у ванні потолок отпав. Тепер же пані Віра показує свою відремонтовану оселю, а ще недавно не уявляла, як буде зимувати. На допомогу прийшла благодійна організація «Сумський єврейський фонд Хесед Хаїм». Наш фонд, благодійна організація «Сумський єврейський фонд Хесед Хаїм», ми вже багато років співпрацюємо з World Jewish Relief, це фонд, який надає допомогу євреям і членам їх сімей. Але зараз, з початком війни в Україні, вони виявили бажання допомагати не тільки євреям і членам їх сімей, а допомагати і громадянам України, незалежно від національності. І цього року, коли ми писали заявку на грант «Ремонт будинків», то ми включили в цю заявку з їх відома три об'єкти і громадян України, які не являються нашими членами громади, щоб відремонтувати їм порушене житло внаслідок війни. Так, за грантові кошти від Великої Британії Сумський єврейський фонд визначив за допомогою Сумської міської ради три приватні оселі і до роботи. Зробили все швидко і якісно. Всім велике спасибі. Я така довольна, ви подивіться, яку мені красоту зробили. А попри радість, туга й біль, син воює на передовій, тому є ще найзаповітніше. Ми хоча б скоріше закінчилось. Та діти додому поверталися. А сумчанка Галина Волохова теж чекає на своїх двох онуків з фронту. Каже, дожила до 86 років і не думала, що буде таке лихо. А тут ще й з перших днів війни на сусідню вулицю скинули бомбу. В її будинку ударною хвилею вибило стіну. Сильний дуже вибух такий, що взагалі. Галина Корнієвна каже, вже й не розраховувала на ремонт своєї понівеченої хати. Уже зима йде. Думаю, хто там нами буде займатися. Ті з тої вулиці кажуть, нам кажуть, значить, стройте, беріть чеки. Будемо виплачувати. А хто мені кредит дасть, хто мені що буде робити? Грошей нема. Що. І тут також допомогла благодійна організація «Сумський єврейський фонд Хесед Хаїм». Поновили стіну, утеплили її, поміняли вікна. Всередині потрощеної кімнати зробили ремонт. Від руйнації і сліду. Отлично, я дуже довольна. Я поки житиму, поки не забуду цю організацію. Спасіба їм. Я навіть в мислях не було в мене, Господі. Так, за сприяння англійців, Сумський єврейський фонд Хесед Хаїм нині поновив оселі трьом сім'ям. Бачимо, що може не всіх зможе задовольнити зараз
бюджет України, задовільнити в ремонтах і в відбудівлі їх будинків. Так? І ми таке прийняли рішення, що теж підключитися до цього процесу і спробувати допомогти нашим людям, українцям. І в нас вийшло. Вийшло, значить, далі буде. Тим більше, ще так багато людей чекає на допомогу. Третього листопада в Збройних силах України відзначають День ракетних військ і артилерії. Офіційно свято в Україні започатковане указом президента від 31 жовтня 1997 року. Можливо, раніше цивільні цьому святу і не приділили б уваги, але зараз цей день відзначають всі українці. В умовах сучасної війни роль артилерії неможливо переоцінити. Ведеться постійна контрбатарейна боротьба. І жоден наступ або прорив оборони ворога не обходиться без підтримки артилерійськими підрозділами. І свою назву «Артилерія – Бог війни» артилеристи виправдовують повністю. Напередодні свята генерал-майор Олександр Нестеренко нагородив воїнів-артилеристів грамотами, відзнаками та подяками за сумлінне виконання бойових завдань і згадав тих, хто віддав життя, боронячи територіальну цілісність України. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих військовослужбовців, ракетних військ і артилерії, які загинули на полях бою, тих військовослужбовців, які проходять службу в лавах Збройних сил України, як кажуть, серед піхоти, піхота, да, цариця полей, а артилерія – це бог війни. Тому що ви дійсно неодноразово доказували і своєю ратною працею, своїм натхненням і впевненістю перемоги переламували хід війни на наш бік. Тому я сьогодні з задоволенням прибув до вас, від себе особисто, від колективу оперативно-тактичного групування зичу вам всім міцного здоров'я, успіхів, щоб всі ваші мрії збулися. Разом до перемоги. Слава Україні! Серед артилеристів – сержант Іван, що за контрактом з 2016-го вже відслужив 3 роки. Говорить, День ракетних військ і артилерії для нього майже найважливіший. Свято ракетних військ і артилерії – це основний праздник такий для військовослужбовців, особливо артилерістів. Ще 16-му році, як пройшов служити в реактивну артилерію, з того часу це основне свято для нас. Після нового року, звісно. Ні, перед нового року. В умовах сучасної війни вогонь артилерії коригують за допомогою БПЛА, які в народі називають дронами. Військові говорять, що саме в них є постійна потреба, тож якщо маєте бажання і можливість, такому подарунку не лише артилеристи будуть завжди раді. Одне з теплопостачаючих підприємств міста отримали згоду від депутатського корпусу міської ради на реструктуризацію боргу за спожитий природний газ, використаний станом на 1 червня 2021 року. Сума боргу за блакитне паливо на 1 листопада поточного року складає майже 16 мільйонів гривень. Шосткінська міська рада зобов'язалася виступити гарантом виконання зобов'язань теплопостачаючим підприємствам за договорами про реструктуризацію боргу. Таке рішення дасть змогу розпочати опалювальний сезон у мікрорайоні Капсуль та уникнути штрафів з боку постачальника природного газу. Ще одне теплопостачаюче підприємство в цьому мікрорайоні – Шостка тепло. Вони також мають борг за спожитий газ і не можуть розпочати опалювальний сезон. Олександр Івченко, депутат міської ради, запропонував вихід з даної ситуації. У нас є ще таке підприємство, яке в цьому році буде опалювати частину поселка. Там ми не можемо дати ні реструктуризацію, не зможемо ні реструктуризацію зробити, ні різницю в тарифах. Так що я прошу, може, як в прошлому році, щоб вони запустилися, тому що там великі борги, дуже погано насадені платять. До мене звернувся сьогодні директор і каже, що якщо можна, як в прошлому році ми виділяли через САОБЕС людям, і вони цільовим йшло. Міський голова наголосив, що опалювальний сезон в частині мікрорайону Капсуль можливо буде розпочати тільки після оплати боргу за спожитий газ. Нам вдасться домовитися навіть з тими боргами, коли спожився тепло. Там не вдасться домовитись із Сумами газ за транспортировку. В тому числі, щоб ми всі представляли, що сьогодні Сумигаз виставив вимогу заплатити 10 мільйонів гривень
за транспорт газу по хатінерго ремонту, там спільними зусиллями знаходимо ці ресурси і будемо допомагати не тільки з бюджету, а і помимо бюджету допомагати людям. Так, або шосте тепло, є питання. Депутати поцікавилися, яка найближча перспектива у споживачів централізованого опалення, яке обслуговує підприємство «Шостка тепло». Яка взагалі перспектива по «Шостку тепло»? Коли плануєте запустити? Люди питають. Як тільки ми заплатимо, «Шостка тепло» заплатить 1 мільйон гривень за транспортовку, так відкриють газ, можна буде запускати. Варто зазначити, що виділення з міського бюджету певних коштів споживачам даного теплопостачаючого підприємства вже здійснювалося в минулі роки. Це була цільова матеріальна допомога, яку отримувач перераховував за опалення. Депутати не заперечують, то давайте ту програму, яка була в минулому році по матеріальній допомозі, жителям, які опалюються підприємство «Шостка тепло», надати 900 гривень, як у минулому році, то я не буду заперечувати. Тобто кожне домогосподарство, яке користується послугами цього теплопостачаючого підприємства, отримують матеріальну допомогу у сумі 900 гривень. Загалом з міського бюджету на цільову допомогу буде виділено близько 1 мільйона гривень. Під час 6-го пленарного засідання сесії міської ради було винесено рішення про затвердження порядку проведення сесійних засідань міської ради в дистанційному режимі. Питання таким чином стоїть непринципово, тобто ми можемо його прийняти, можемо не прийняти. Питання про проведення сесії в онлайн-режимі викликало жваве обговорення серед народних обранців. Їх думки з цього приводу розділилися. Дехто навіть вважає, що проведення депутатських комісій та пленарних засідань в дистанційному режимі повністю нівелює роботу. Депутатів. Це спроба помножити депутатів на нуль, Микола Петрович. Ми взагалі один з одним перестанемо спілкуватись якимось чином. Тому я так думаю, що якщо це, ви кажете, не принципово, не треба його приймати. На відміну від Ірини Нікітіної, її колега Світлана Субтельна впевнена, що сесійні засідання в дистанційному режимі у військовий час необхідні і виправдані. Ми повинні все ж таки, особливо у цей час, згуртуватися і не притягувати на себе ковдру. Пропозиція, щоб деякі проводити засідання онлайн, то не просто так це виникає питання. Бо вони зараз уже не під окупацією, а місто повинно функціонувати. І ми не знаємо, що через годину, через дві або через тиждень буде з нашим містом. А рішення треба буде приймати якось і якісь рішення. Категорично не погодився з позицією Світлани Субтильної Микола Трофимець. Він виступив проти проведення сесій онлайн. Більш того, народний обранець вважає, що в роботі депутатського корпусу назріла криза. На сьогоднішній день є, якби були вибори, нас би взагалі тут не було. Тому що мені здається, що реальним станом речей, які відбуваються в місті, депутати взагалі не володіють. Чи може хтось має іншу думку? На сьогоднішній день все, що відбувається в місті, якісь гострі питання, які розглядаються виконкомом, нас не оповіщують, депутатів нікуди не запрошують. На сьогоднішній день рішення, які приймалися ще до воєнного стану, також не виконуються. Я не розумію, кого обирали, членів виконкому, виборці чи депутатів. Є гостре питання в місті, наприклад, розглядали ті ж тарифи по маршрутах. Ці активні жителі нашої громади задавали одне питання. Де наші депутати? Чому не контролює питання? А хто з депутатів знав, що це питання піднімалося і люди збиралися його розглядати? Обурили народного обранця те, що в одному із навчальних закладів міста змінився керівник без конкурсної процедури на цю посаду. Є гостре питання, Микола Петрович. Ми приймали положення по обранню керівників у навчальних закладів. Скажіть, будь ласка, сьогодні в нас є прецедент, я не знаю, депутати всі знають чи ні, мені стало відомо, що в учбовому закладі змінився керівник. Там був керівник висококваліфікований, один з спеціалістів, який мав атестацію в області, за яким критерієм ми його змінили. І хто прийняв таке рішення, скажіть, будь ласка. Всі рішення, які приймають в міському виконкомі, відповідають чинному законодавству, ще раз повторюю.
і ніхто не цурається радитися з вами. Міський голова наголосив, виникає цілий ряд питань, які необхідно вирішити сьогодні, для того, щоб завтра був результат. Микола Нога констатував, що у військовий час проведення сесій в дистанційному режимі інколи просто необхідно. Шановні депутати, дійсно ситуація військова. Час питань ми просто не можемо озвучувати. Час питань. Ви ж військовий, саме розумієте. Але не одному депутату ніхто не заперечує прийти в будь-який час, в будь-який день виконком. Незважаючи на військову подію, виконком працює кожен день. Є працівники, в будь-який відділ, взяти будь-яку інформацію, поговорити, поспілкуватися. Хто заборонив це робити? Проявляйте ініціативу і давайте спільно працювати на перемогу. За підсумками голосування, рішення проводити сесії міської ради онлайн більшість депутатів не підтримала.